Кубок героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС. У Кам'янському фінішував традиційний турнір з волейболу під патронатом депутата Дніпропетровської облради Михайла Кошляка. На змагання приїхали школярі, студенти і ветерани – команди з різних куточків України. Хто отримав медалі, кубки і пам'ятні призи, знає В'ячеслав Куліш. Дівчата волейбольного клубу «Прометей» з Кам'янського тримають медалі і головний кубок турніру серед дівчат. У трьох поєдинках команда стала абсолютною переможницею. Свій успіх 16-річні спортсменки пояснюють просто – вони закохані у волейбол. Я вважаю, що волейбол – це мій талант. Це те, що мені краще всього, мабуть, виходить. Я обожаю волейбол. Коли я граю в волейбол, я відчуваю дуже багато емоцій. І, більше, звісно, положительних. І вони, волейбол – це дуже велика частина моєї життя. Тобто, я навіть не представляю себе без волейболу. Серед юнаків чемпіоном волейбольного турніру стала команда ДЮСШ номер 8 із Новомосковська. У фіналі вона здолала господарів із ліцею номер 37. Капітан переможців Євген Орлик розповідає, з кожним матчем команда отримує досвід. Зіграли три гри, саме останнє в фіналі була дуже напряженою, але ми справились. Я знав нових суперників, мені насправді дуже подобається волейбол, і з кожною грою я отримую дике удовольствие, тобто мені подобається узнавати щось нове. Турнір з волейболу «Кубок героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС» цьогоріч пройшов під патронатом депутата Дніпропетровської обласної ради Михайла Кошляка. Він вручив медалі усім призерам змагань, проте і сам не залишився без цінної нагороди. Я вирішив допомогти, тому що людям, які зробили такий подвиг для нас, треба допомагати участвувати в їхній житті. Я, звісно, не очікував від награди, звісно, удивительно, але приємно. Люба награда приємна, тим більше люди цінять, доволі. Привітала молодь і почесна мешканка Кам'янського, олімпійська чемпіонка з академічного веслування в Лондоні Катерина Тарасенко. Мені дуже приємно наблюдати, що є люди, які боліють волейболом, які зайняті спортом, які живі і двигаються ради цього спорту. Приємно бачити молодь, яка тягнеться до результатів, які горять голосами, вони раді цим медалям. Традиційний турнір з волейболу зібрав 22 команди з усієї України. Усі учасники роз'їхалися додому в піднесеному настрої, констатують організатори. Турнір Чернобильський у нас традиційний, але в цьому буду найбільш розширений. Вже два роки самі знаєте, що було, болець, нельзя було збиратися. Команди соревнувалися, всі доволі, всі награди з кубками, з медалями, з цінними призами. Тобто, благодаря, звісно, спасибо депутату обласного совету Михайлу Кошляку за його допомогу і підтримку. Наступний Кубок героїв-ліквідаторів аварії на ЧАЕС волейболу планують провести у квітні 2022 року. В'ячеслав Куліш, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».